Україна, знову конфлікт бере новий оберт. Ми доносимо до вас голоси проти про становище в Україні, яке замовчується так званими суспільно-правовими ЗМІ. Добрий вечір. Із перших годин кризи в Україні Klagemauer TV на основі українських відеодокументів і слів очевидців довело, що урядовий переворот в Україні був путчем, запланованим і профінансованим США. Метою всього цього наступу є те, щоб США отримали панівне становище стосовно Росії. Загальну європейську війну можна, як здається, запобігти тільки шляхом відмови всіх європейських народів від участі у війні. Тому постійно вивчайте наші випуски, поки ви не ухопите в них головного. Як це можливо, що так звані суспільно-правові ЗМІ до сьогоднішнього дня умисно поширюють у всьому світі пряму протилежність справжнього стану справ? Це має стати предметом розслідування правових органів. Українські громадяни на місцях так описують дійсний хід подій кризи. Після того, як українське населення не хотіло більше підкорятися злочинній меншості, воно почало протестувати на Майдані проти олігархів. Цей народний протест був цілеспрямовано підірваний, змінений у напрямку і перейнятий терористичними угрупуваннями. Українські батьки і очевидці повідомляли, що їхні діти були буквально підкуплені організованими активістами США і пройшли навчання для цього тероризму. Всі надіслані досі в Klagemauer TV висловлювання очевидців і відеодокументи показують, що терор і війна в Україні скоюються під чужим прапором. Сам український народ не хоче війни. Дійсно, який народ хоче війни? Вчора, 31 липня 2014-го, ми показували вам кадри, де матері і батьки спалювали повістки своїх синів. Це вони робили перед очима військових чиновників, які тільки що погрожували їм 5 роками тюремного ув'язнення за непокору. Сьогодні, лише одним днем пізніше, на український народ накладається військовий податок 1,5% з доходу, що в перерахунку повинно принести 10 мільярдів євро. Цими грошима новий терористичний уряд фінансує військовий наступ, який він веде проти так званих сепаратистів і повстанців у Східній Україні. Як доводять численні відеодокументи, військові підрозділи абсолютно явно ведуть війну проти мирного населення. Противниками уряду у Східній Україні в більшості є нормальні громадяни України, які не хочуть мати нічого спільного з цим старо-новим злочинним урядом. Бо саме ті ж олігархи, проти яких спочатку був направлений протест на Майдані, за достовірними відомостями знову знаходяться при владі. Хоча вони говорять, що борються з повстанцями, терористами і небезпечними нацистами, але численні очевидці повідомляють, що терористично розкладені війська ведуть війну проти українського населення. Відкритим текстом це означає, що українців з сьогоднішнього дня змушують ще й фінансувати війну проти себе самих. Все гучніший докір, що так звані сепаратисти в Східній Україні підтримуються Москвою, стає все більш незрозумілим для знавців справжнього стану справ. Який народ не шукав би захисту у свого дружнього сусіда, якби знищувався терористичними угрупуваннями? Яка добромисна країна просто дивилася б на це, нічого не роблячи? Хоча ця підтримка з Москви досі не була доведена, становище залишається критичним. Адже Росію змушують вступити у війну, і Путін це знає. Якщо він не допоможе Україні, то Росія бездіяльно змушена буде дивитися на те, як дружню сусідню країну стратегічно займають сили США і НАТО. Якщо ж Росія втрутиться, вона дасть підбурювачу війни США бажаний привід для загальноєвропейської мобілізації проти Росії. Яке небезпечне тепер становище для всієї Європи показує новий фільм під назвою «Україна. Ясність напередодні пекла». Будь ласка, дивіться цей фільм без дітей. Його можна подивитися на нашому сайті. Навіть якщо зараз становище в світі дуже напружене і позбавлення Європи від цієї війни стає все більш неймовірним, цей фільм все ж показує шлях, який подає надію. І цю надію потрібно оголосити у всьому світі. Оскільки цензура в інтернеті робить необхідне поширення наших фільмів все більш неможливим,
залишається тільки шлях активного поширення кожним окремим глядачем. Тому поширюйте лінк цього фільму, де тільки можливо. Ми дякуємо вам наперед за вашу співпрацю. До побачення!